Вітання усім! З вами Тетяна Запаря і час прогнозу погоди на вікенд. Короткочасні літні зливи нікуди з нашої області не йдуть. Вони лишаються з нами на вікенд. Так, в середньому по області нічна температура плюс 15, а в день пригріватиме до плюс 30. Вітри змінних напрямків матимуть пориви до 11 метрів на секунду, а тиск атмосфери повернеться до комфортних позначок. У місті на Дніпрі ясна ніч та плюс 19 на термометрах. Ранком та ввечері плюс 22, а в день плюс 28. Ранки обіцяють бути сонячними, протягом дня може трохи хмаритись, а вже надвечір можливі короткочасні дощі. А щоб мати гарне самопочуття за будь-якої погоди, замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі нічні термометри покажуть плюс 20, а в день майже 30 градусів і трохи вітряно. Дощитиме з ясного неба у цих містах протягом всього вікенду. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі термометри зафіксують плюс 15, а в день не вище за плюс 25. Тут трохи розгуляється вітер з півночі, трохи захмарить по обіді в суботу, але дощитиме часом і в неділю. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград вночі на термометрах матимуть плюс 16, а от в день тут фіксуватимуть плюс 27. Вітри будуть активними у суботу і менше в неділю. А дощі прийдуть по обіді в суботу і повернуться в неділю надвечір. Нехай ваші дні будуть повні світла за будь-якої погоди. Бережіть одне одного і до зустрічі на 9-му. Па-па!